Частину призначеної субсидії мусить повернути державі чернігівець Анатолій Шкуренко. Нарахували її у 2016-му, перерахували у квітні цього року. Тепер чоловік винен державі понад 5 тисяч гривень, які вона заплатила за використаний ним газ. Чому так сталося, пояснили у відділі субсидій Деснянської районної ради Чернігова. Ольга Конопецька-Плєхова далі. Субсидію Анатолію Шкуренку призначили у 2016 році у відділі субсидій Деснянської райради Чернігова. Сюди чоловік прийшов з'ясовувати, чому він тепер мусить повернути частину грошей, які держава заплатила за використаний ним газ. Ось розпечатаний рахунок, ось, бачите, горгазу, електронний. Ось дивіться, 1 000, 2 000, а потім 3 600, 3 500. Уже заплачені гроші мені субсидію. Мені поставили в долг, виставили. Ось вони розписують. От мені призначили субсидію. Дивіться. 2 000. Бачите, скільки гривень? Бачите. Потім вони її переназначають заднім числом. В квітні місяці вже переназначають. І суму субсидії складає 900 гривень. Звісно, різницю я повинен погасити з свого карману. Сума 5 600. Начальниця відділу субсидій все пояснює збоєм комп'ютерної програми, яка щосезону перераховує призначену субсидію автоматично. Потім цей перерахунок перевіряють спеціалісти відділу. Черга до Анатолія Шкуренка дійшла у квітні. Це не помилка спеціалістів, це недосконалість десь програми. Субсидія була призначена в автоматичному режимі. І в ході призначення, значить, з Державної фіскальної служби не було підгружено відповідних доходів. Тобто це не спеціаліст призначено проводить, а в автоматичному режимі. Після перевірки особової справи це було з'ясовано. Звичайно, якщо доходи були не враховані, проведено відповідний перерахунок за відповідний період, і це кошти треба повернути до бюджету. Оскільки це доходи цієї особи. Автоматичний перерахунок ви перевірили тільки квітні, коли вже були заплачені гроші в цій. У нас в районі 50 тисяч отримувачів. Я не проти ні разу. Я не розумію, чому я повинен зараз виплачувати гроші. Анатолій Шкуренко – пільговик. Субсидію обрав, бо за нею сума соціальної допомоги виходила більшою, ніж за пільгою. Я льготник, 50% у мене льготи. Якби мені зразу повідомили, що в мене була така маленька субсидія, я б її не брав би. Я перейшов би на свою льготу, купив би, у мене є в частному секторі Теодор Топаловний котел. Чому я должен гасити помилки? Чиїсь помилки. Поступово особі треба сплатити ці кошти. Буду звертатися до суду. Держава заплатила, хто винуватий, бери. 5 600 – це машина дров. Дві. Жалко. У мене все. Ольга Конопецька-Плєхова, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.